ранку. Героям слава. Пане Романе, які маєте новини? Ну, в військовому плані ситуація на Луганщині напружена, і напруга зростає, активізація бойових дій відбувається практично по всій лінії фронту. Це і Білогорівка, і Кріміна, і Сватова. Активно використовують окупанти артилерію, авіацію. Наземні операції не такі масштабні, як на Донеччині і на Запоріжжі. Але тим не менш окупанти несуть шалені втрати в бойовій техніці, в живій силі. Є інформація про те, що підтягують вони резерви з тилів на передову. Є певні такі панічні настрої серед цивільних окупантів і серед військових. Все більше прилітає точково бавовна і в тили, і на передові позиції, тому ситуація реально напружена. Про ці вибухи в Луганську, про які повідомлялося цього тижня, чи там є теж якісь деталі, про які можете розповісти? Ну, з деталі тільки те, що це великі були потужності промислового будівельного підприємства. Там було розташування і живої сили, і військової техніки, і влучання було дуже точне. А що люди в Луганську кажуть після цих вибухів, які там настрої після того, як вони чули звуки, а може й бачили стовпи диму? Настрій, я ж кажу, трошки такі панічні, окупанти не знають, що робити, мотаються туди-сюди на військовій техніці, роблять вигляд, що щось там передислокуються і так далі. І є розуміння того, що вони більше не можуть себе спокійно почувати навіть за 100 кілометрів від лінії фронту, і місцеві мешканці теж підтверджують, що бавовна прилітає точно, що в основному місцеві мешканці не страждають від таких прильотів, а страждають тільки російські окупаційні війська. Ну і той факт, що там відключення інтернету ніяк не впливає на роботу наших військових, черговий раз доказує про те, що партизанський рух і на Луганщині теж діє і діє активно. А що зараз відбувається саме в Сєвєродонецьку? Як там життя? Життя там замерло. Можна сказати, що ситуація гуманітарна не покращується, а тільки погіршується. Дуже багато інформації про продовження мародерства, про те, що завозяться знову російські військові, росіяни, гастарбайтери. Є затримки з виплатами заробітних плат по всім галузям. Люди виживають в основному тільки за рахунок гуманітарної допомоги, соціальних виплат та стихійної торгівлі і продуктами харчування, і вживаними речами. Якихось там відновлювальних масштабних робіт так і не відбувається. Все більше таких пропагандистських заходів. Намальовують різні картинки, проводять заходи там з аквафрешами. І, в принципі, я ж кажу, такого нічого не відбувається. Глобальних змін якихось ми не бачимо. Пане Романе, журналістка Оксана Іванців, яка зараз, як і багато інших українок, рятуючись від великої війни, опинилася в Німеччині, написала такі свої враження з подорожі, їхала на вокзалі у Франкфурті, зустріла українку, і трохи вони з нею розговорилися. Ця жіночка їхала до своїх доньок в Німеччині, їхала, власне, з Луганщини, окупованої Луганщини. І що вразило журналістку, що ця жінка розповіла, що життя триває, дороги будують, все працює, і вона хоче просто жити. Що минулого року дуже чекали визволення, а зараз вже не чекають нічого, бо все працює, а людям хочеться
жити. І, власне, потрапляла, вона їхала, вона в Німеччину дуже довгою дорогою, проходила фільтрацію 5 діб через Росію, потім Литва, потім Польща. І коли її журналістка запиталася, чи не простіше було їхати через Україну, то ця жінка відповіла, що боїться заїжджати на територію України, бо є шанси, що заберуть на підвал, бо для України вони зрадники, які залишилися в окупації, а куди їм поїхати, в них вже все життя там. От, власне, я так розумію, що тих людей, які залишилися на окупованих територіях, їх постійно накачують пропагандою, їм постійно розповідають, що вони вороги в Україні. Може, ви знаєте більше, як обробляють наших людей, що, от бачите, вже й не чекають звільнення, ну, йде життя, та йде. Я думаю, що на окупованих територіях проживають різні люди з різними поглядами, і до більшості з них, я думаю, достучатися є можливість, і якщо вони будуть, ну, дійсно в свободному інформаційному просторі, то вони зрозуміють, що все абсолютно не так, як їм там розказують. Дійсно, там немає доступу до перевіреної об'єктивної інформації, там є проблеми з інтернетом, там можна дивитися тільки російське телебачення або місцеве телебачення луганське. Там можна читати тільки місцеві друковані засоби масової інформації. І дійсно там формується такий образ України, як, ну, нацистський режим, окупанти, про те, що ми не маємо права на існування і так далі. Тільки там Росія розуміє, що відбувається в цьому світі. Насправді все це не так, і дуже багато людей повертаються в Україну з окупації, і повертаються і сьогодні, і вчора, і позавчора, і немає до 99% цих людей жодних питань у наших правоохоронних органів. Я розумію про те, що, ну, відбуваються дійсно якісь там фільтраційні заходи, перевірки і так далі, але якщо людина не була замішана в співпраці з колаборантами у військових діях на стороні так званої ЛНР або Росії, то до цієї людини у українських спецслужб питань не буде. І знов таки ці люди зможуть знайти себе і реалізувати як і в Україні, так і в країнах Європи. Чомусь, ну, вони ж виїжджають все одно в європейські країни, а не в Російську Федерацію. Те, що там щось відбулось за останній рік, що рік тому ще чекали, а зараз не чекають, я думаю, що це теж більше така маніпуляція. І за нашими такими, ну, баченнями того, що там відбувається, то люди все більше починають розуміти, що Росія там не назавжди. Вони починають розуміти про те, що не все так, як їм розповідали, і все більше там становиться таких людей, які починають готуватись внутрішньо до повернення України в Луганськ і шукати там і правдиву інформацію, і намагаються все ж таки об'єктивно оцінювати те, що відбувається. Все одно я вважаю, що є певна категорія, яку ми вже не переможемо в плані інформаційному, емоційному, інтелектуальному, але їх стає все менше і менше. Маю надію, що зараз нас десь дивляться на окупованій Луганщині. Точно знаю, що в окупованому Луганську дивляться Еспресо через інтернет, бо час від часу отримую звідти якусь реакцію на наші етери. Тому люди, хто ті люди українські, хто не співпрацював з окупантами, вам нема чого боятися, і ніхто в Україні вас зрадниками не вважає через те, що ви опинилися в окупації, не встигли виїхати або не могли виїхати через якісь особисті обставини, в когось старенькі батьки, в когось ще якісь інші причини. Дякуємо, пане Романе.